Понад 50 БПЛА цієї ночі атакували РФ, звітує Міноборони Росії. Так, стверджують, що всі безпілотники збили. Однак ми бачимо докази того, що внаслідок дронової атаки пошкоджені дві електропідстанції у Калузі та Брянську, також НПЗ у Смоленській області. Розпабліки вже виклали фото нафтобази у селищі Кардимово, що належить «Лукойл», центру нафтпродукту у вогні. Горить. Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция «Лукойл», на Кардымова, о, въебало, прям о, ебаться, вот это вещина, вот это прям пи***ц, а вон там нефтика догорает, а здесь «Лукойл», и еще не все въебало, и вот это, не весело, прям нефтика немножко похуже горит, а вот «Лукойл», горит охуенно. Прям кто-то уебал нехило, блядь. Уже 8 взрывов, нахуй.